Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Сьогодні, звичайно ж, вітаємо усіх українців з Днем Збройних Сил України. І, звичайно, розуміємо, що це свято стосується нас усіх і кожного. Отож, тримаємо нашу міць і, звичайно ж, сподіваємось і все робимо для того, щоб перемогти. І сьогодні будемо говорити про перемоги наших спортсменів також, адже кожна перемога для нас дуже важлива. До нашої студії ми запросили дівчат, які брали активну участь у міжнародних змаганнях, і ми сьогодні зможемо навіть сказати про те, що є перемоги, і які саме, я думаю, що це більше дізнаємося вже від вас самих. Отож, Кристина Кіпко, засновниця і тренерка спортивно-циркової школи, і Катерина Буряк, учениця спортивно-циркової школи, сьогодні в нашій студії. Дівчата, я рада вас вітати сьогодні у цей святковий день. Отож, скажіть, будь ласка, як дається зараз перемога, і чи можна сказати, що попри нестачу світла, попри те, що зараз деякі зали працюють в режимі холоду, так можна сказати, але все одно тренування продовжується і є результати? Так, усім добрий день. Дуже важко цього разу ми готувалися, але ми змогли це зробити. Це одна з наших учениць, яка приймала участь в міжнародних змаганнях, а саме це чемпіонат Європи з повітряної гімнастики. Ще в 2019 році ми пройшли відбір в Україні, але не мали змоги поїхати. Ось нарешті змагання відбулися, і ми зібралися та поїхали. В нас збірну представляла багато дітей та дорослих з інших міст країни. А з нашого міста, з нашої студії, це було 4 дівчинки. 2 з них зараз знаходяться за кордоном. Ми з ними тренувалися онлайн, в режимі онлайн, через Zoom. І з Катею та Сашою, ще яка їхала з Дніпра до Естонії, ми тренувалися так, без світла, в холодному приміщенні, тому що опалення теж від світла. Але ми змогли, ми це зробили, і 5 разів наш гімн лунав на чемпіонаті Європи. 5 разів? Тобто ви 5 разів отримали перемогу. Я вас вітаю, звичайно. Розуміємо, що такі нагороди даються складно, але вони є. І тут можна сказати, що це якраз, знаєте, на адреналіні, мабуть. Тому що зараз усі напружені і всі намагаються зробити якомога більше і працюють на максимум. Отож, як, Катю, тренувалося і чи складно було розуміти, яка відповідальність на тобі стоїть? Так, складно було, але ти вже зрозумів те, що ти вже їдеш тільки за 2 дні. А, за 2 дні. Тобто ви вирішили вже перед самим початком брати? Ні, ми готувалися. Були труднощі, мабуть, ми готувалися ще з влітку, почали готуватися. Але це було так, ще є час, ще встигнемо. І потім, коли залишився тиждень, то підготовка була дуже гаряча. Екстремальна, так? Так? Ну, справді, спортсмени, як то кажуть, готові завжди, але не вистачає однієї ночі. Так, як так. Студентам. Так. І хочеться показати програму, і, мабуть, завжди думаєш про те, що можна було б ще краще, можна було ще потренуватися. І все одно та програма, яка у вас вже розроблена і з якою ви виходите, вона, мабуть, була заздалегідь. Так, вона відточувалася, ми з нею працювали на фестивалях та змаганнях у Дніпрі, які проходили весь цей час, щоб відпрацювати, доробити, що не дуже гарно виходить переробити. Тому ми над нею працювали. Звичайно, що кожен спортсмен, він розраховує на свої власні сили і на ті кращі результати, які би він міг показати. Катю, от які, на твій погляд, у тебе кращі є сторони, такі варіанти і ті композиції, які би ти могла показати краще, ніж інші? Напевно, це полотно та кільце. Угу. І полотно та кільце тобі краще вдається, ніж інші снаряди, так? Ну, я в усіх снарядах дуже добре. От молодець. А знаєте, це дуже добре, коли спортсмен чітко розраховує на себе і на те, що він може. І тоді він може показати ще більше і ще краще. Це одна з сильних сторін Катерини. Це впевненість в собі. Угу. Але ж, знаєш, завжди в кожного спортсмена є такий залишок того, що хтось може бути сильніший за тебе. Як ти є, до цього є ставишся? Таке маленьке почуття.
І ти все одно знаєш, що покажеш максимум. Так. Угу. А що тобі для цього треба? Ти можеш когось навчити навіть тим, що ти в собі тримаєш і як ти ставишся до результатів і до перемог. Можливо, хтось подивиться зараз і теж зможе стати переможцем. Чи тобі не треба конкурентів? Треба. Мені вже вистачає. Ага, вистачає. Скільки конкурентів у тебе на сьогодні? У мене в категорії було на полотні 9 та на кільці теж 9. 9 конкурентів, всіх вибрала. Стала краще. Так. Ну ось так, 9 людей так теж сильних спортсменів тренувалися. З інших країн. І з інших країн, які були поруч, але все одно Катя стала кращою. А скажіть, дівчатка, от наскільки це зараз відносно, можливо, дуже добре, що Україна зараз попереду і на Україну всі звертають увагу. Чи дають нам якісь, можливо, поблажки, можливо, десь до України краще ставляться? От як ви думаєте? Ні. Чи ні? Чи немає такого? Немає такого. Угу. Такого немає, тому що дівчатка, які в мене за кордоном, вони їздять по чемпіонатах у Польщі, в Германії. І ну, ми бачимо результати. Тобто нема такого, що ти з України і все, перші місця твої. Ні, це не так. Тобто це праця, це наполеглива, важка праця. І це дійсно були перемоги, які справедливі. Тобто я дівчатами дуже задоволена, я не змогла поїхати, я слідкувала все онлайн, трансляції, і я дуже задоволена результатами. Скажіть, як зараз відбувається переїзд, чи є проблеми з транспортом? Адже ми розуміємо, що на деякий час навіть зупинялись потяги, і справді зараз з дорогою теж можуть бути труднощі. Переїхати до іншої країни, все зробити як потрібно, документи представити і все решта. Ось з цим були якісь проблеми? Напевно, ні. Дуже довго, дуже довго. От троє суток добиралися туди та... Так? Так, троє суток. Угу. Ну, бачиш, Катя, от зараз, коли вже все закінчилося, коли ти вже розумієш, що все сталося і ти стала кращою, воно трошки забувається. От так як ви їхали, як ви там знаходили собі місце, мабуть, теж були ж якісь перешкоди, я розумію. Це ж діти, це більше батьки займалися. Це дуже велика подяка їм, що вони підтримують, що вони все це змогли організувати. Це ж фінансові затрати. І... Все на батьках. Так, все на батьках, тому що ну, зараз немає такої федерації, в нас, як в інших видах спорту, яка допомагає. Тобто це все на батьках. Угу. Але ми зараз маємо найкращі результати і, можливо, тепер будуть відчинені двері для того, щоб українські спортсмени могли брати участь у інших змаганнях. Отож, в яких саме і чи можете ви зараз вже розраховувати на те, що українських спортсменів, ну саме от Катю, наприклад, запросять і далі? Так, дівчатка пройшли на чемпіонат міра, світу, пробачте. Ми ще не знаємо, де він буде відбуватися, але ми дуже хочемо туди поїхати. Обов'язково, так. А як же? Отримати найкращі результати на чемпіонаті Європи, це вже говорить про те, що є усі шанси перемогти і в світових дуже гарні результати, так, відрив по балах, перше та друге місце, 10 балів. Це дуже великий дуже відрив. Катя, от знаєш, багато спортсменів мають невеличкі такі відриви і розуміють, що ось-ось хтось може бути першим. Ну, не вони. Як от в тебе вийшло? І чи, можливо, ти чимось іще таким захоплюєшся? Можливо, ти знаєш, що потрібно для того, щоб вразити суддів, щоб показати себе з кращого боку? Щоб вразити суддів, треба дуже багато артистизму. Mm-hmm. Треба дивитися прямо в очі. Mm-hmm. І дуже багато емоцій повинно бути. Я на сцені, коли я виступала полотно, я плакала. Ну, ти настільки вже знаєш цю програму, що вже можеш емоції давати. Так. Я там робила свою хореографію. І коли я її робила, я у душі плакала. І це було дуже. Ну так.
Я розумію. Ти знаєш, хочеться тобі подякувати за те, що ти вмієш не просто технічно виконувати, а що ти передаєш емоції. От для артиста, особливо для тих спортсменів, які передають іще і не лише свою таку здібність, так, силу волі, харизму і все решта, а ще і творчо підходять до виступів, то ці артисти, вони найкращі. Їх вже майже не перемогти. Тому що це люди, які можуть з душею виконувати те, що вони роблять. От справді такі люди найкращі в світі. І ми це знаємо, їх одиниці, але на них багато хто рівняється. Я розумію, що в такому віці, мабуть, треба трошки, як то кажуть, призупинити ось те, що є так, і працювати, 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 і напрацьовувати далі. Тому що це може заважати. Розуміння того, хто ти є насправді, це може трошки заважати. Тобі це не заважає? Ні, не заважає. Я зараз у Христини хотіла запитати, тому що педагогічна діяльність, вона також важлива, і тут ви знаєте характери своїх дівчаток, і так розумієте, як треба і на що надавити, щоб дівчинка показала щось. Так, для кожної дитини це свій підхід, своя праця з кожною дитиною, тому, ну, ті діти, які в мене вже довго, я вже знаю, як кожного, як з кожним поговорити, донести до кожної дитини, що треба робити. І навіть коли я була з ними в онлайн-трансляції, теж я з кожним спілкувалася окремо. Ну, тобто для кожної дитини свій підхід. Угу. Ну, все одно ж, дівчатка краще, і вона ж не одна, ця дівчинка. Тобто тут так, можна сказати, одна, що ви вмієте зробити чемпіонів. Христина, це для вас, це, мабуть, вже інший рівень досягнення. Тобто одна справа – це коли ви спортсменка, і ви досягаєте свого, а інша справа – коли ви вмієте донести і показати те, що можуть діти. І на такому високому рівні. Що для вас важливо в такій справі і що найнеобхідніше? Так, я вже більше працюю з дітьми, тобто я більше вкладаю в них, в їхній розвиток, тому що, ну, для мене, як для тренера, як для керівника, це, мабуть, є та сама віддача своєї праці, тому що зараз я сама ніде не виступаю, в мене немає часу, тому що багато діток, але я радію їхнім результатам, дуже радію. І це гордість за кожну дитину. В минулому році в нас дівчинка стала чемпіонкою світу з повітряного кільця в іншій федерації. Тобто, ну, це для мене це дуже важливо, результати дітей. Тобто я розумію, що я не напрасно стільки ночей. Тобто, ну, робота – це не тільки в день в залі, а також є багато праці, яку я доробляю вдома вночі, щоб мене ніхто не чіпав, в мене був час щось придумати цікаве, якось зробити музику цікаву, щоб вона відрізнялася від інших, якась ідея самого номеру, постановки. Ну, це праця, яку ніхто не бачить, але вона є. Тому коли виходить все так, як я запланувала, це і костюми, і образ, і відіграли, дитина відіграла так, як треба, то це, мабуть, вже справжні мої досягнення. Я розумію, що я все зробила правильно. Ось так, справді це дуже вражає, коли є результат, і є результат, він такий всебічний. Ми бачимо, що з усіх боків все було правильно зроблено, і вийшла та так постановка, вийшов номер, і цей номер сподобався. Якщо сподобається вам, то сподобається і іншим, звичайно. Так, дівчата переживають завжди, батьки переживають за те, що є конкуренція. І, ну, дійсно було дуже важко, тому що в одній категорії так трапилося, що були дітки всі з нашої школи, і вони конкурували між собою. Але я впевнена завжди в кожної дитини, я розумію, що так, вона буде кращою. Тобто я бачу, да, результати. Я навіть на момент, коли приходить дитина перший раз до мене, і батьки вагаються, чи слід продовжувати, я в кожній дитині вже бачу її майбутній результат.
Це чудово. Дівчатка, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую. А я, знаєте, от, Катя, хотіла запитати тебе, в тебе є якийсь номер, так? Чи ти щось відіграєш додатково, чи додаєш до тієї постановки, яка вже є, щось своє? От артистично, я так розумію, що ти просто це все переживаєш і втілюєш, так? Так, ось, звичайно. В життя, те, що тобі вже дали. А чи можеш щось додати своє, чи ні? Якщо я почуваю те, що я можу щось додати, там зробити щось рукою чи лицем, то я спочатку питаю тренера, а потім вже роблю. Угу, так, ну така сумісна робота. Так, тому що можна і потрібно відігрувати саме артистизм. Це повинна, я можу розказати, як все робити, як повернути обличчя, як зробити рукою, але щоб це зал відчув, це потрібно пережити. Тому всі ці переживання це повинна робити дитина так, як вона почуває. Але технічну складову ні. Ну, звичайно, технічні складові це вже можливо в довільній програмі, коли ж захочеться щось зробити вже після змагань, так, це все можна буде зробити. Але я думаю, що з часом і згодом, звичайно ж, кожен автор він зможе себе проявити, як йому захочеться. Так. А поки є змагання, і поки поставлений номер, чітке виконання, і тим більше з таким артистизмом, це тільки буде прикладом, і бачимо, що які результати. Дівчатка, я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нас. А наостанок хочеться почути побажання для українців. Я хочу ще поздоровити інших дівчат нашої збірної. Це Саша Алексієва, це Аріна Кокарєва і Саша Наконечна, в яких теж вони теж абсолютні чемпіонки, і завдяки яким наш гімн лунав аж 5 разів на чемпіонаті Європи. Дівчата, я вам дуже дякую. Справді, знаєте, от ми могли би до нашої студії усіх запросити, але технічних можливостей немає. Так, їх немає в країні зараз. І в країні цих дівчат немає, тому ми вітаємо всіх вас за те, що ви зробили для нас, для нашої України, що зробили, показали такі величезні результати. Катя, ну наостанок також побажання для українців. Так, від тебе. Почуємо? Будь ласка. З Днем захисників. Дякуємо велике, те, що вони захищають нас і наше небо. Я хочу побажати усім миру, скоріше перемоги не тільки на змаганнях, а й перемоги нашої країни. Ми в це віримо і ми докладаємо зусиль, як можемо, ми підтримуємо. Наші діти роблять благодійні концерти для дітей-сиріт, дітей-переселенців. Ми разом з Дніпровським державним цирком робимо такі вистави. Тобто, ну, чи можемо, ми допомагаємо і ми віримо в перемогу. Дуже вам вдячні за ту діяльність, за ту благодійну діяльність, якою ви займаєтесь. Ну і, звичайно ж, за результати. Тому будемо раді бачити вас ще в нашій студії обов'язково. Дякуємо. Приходьте. Дякую. Так, після чемпіонату світу чекаємо вас у нашій студії. Ми зустрінемося за декілька хвилин.